98-й театральний сезон в театрі імені Шевченка розпочався прем'єрою. Новий спектакль зібрав повний зал глядачів. Протягом всього сезону на харків'ян чекає ще не одна нова вистава, розповідають театрали. Більше у сюжеті. Новий сезон в театрі Шевченка розпочинається комедією англійського драматурга Майкла Фрейна «Шум за сценою». Це дуже знаменитий, відомий драматург із Британії. Його п'єси ставилися і на Бродвеї, і в Європі вони надзвичайно популярні. Українською мовою ця вистава буде гратися вперше. Це історія про артистів, які ставлять виставу і їдуть на гастролі. Далі сюжет п'єси перетворюється на власні стосунки, розповідає режисер Олександр Ковшун. Ми прожили в цьому репетиційному процесі 9 місяців. Це дуже довгий термін, і фактично ми виносили ту дитину, яку ми хочемо сьогодні показати на сцені. Кожен режисер, він по-своєму трактує будь-який матеріал, тому я думаю, що я так само трішечки додав до автора, але це в рамках дозволеного, скажімо так. Тому що автор, надзвичайно, і так насичено зробив таку історію, не хотілося там перебільшувати. Але насправді це дуже-дуже-дуже круто, це красиво. Нікого, тільки моя коронка, і сьогодні по обіді у неї вихідний. Отже, будинок сьогодні повністю наш. Закоханість та інтриги виходять на перший план, і сюжет стає тільки фоном. Режисер хотів створити спектакль, аби глядач просто відпочив від своїх буденних проблем. Окрім шуму за сценою, цьогоріч театр представить ще мінімум 4 прем'єри, розповідає директор театру. У грудні всіх маленьких глядачів чекають в театрі на «Бременські музики», а у квітні – на прем'єру «Повії». В березні заступати наш режисер Степан Пасічник, ставити п'єсу, світову п'єсу Антона Павловича Чехова «Дядя Ваня». І одночасно з ним буде працювати Олександр Ковшун, який є режисером сьогоднішньої вистави «Шум за сценою». Він буде експериментувати за твором Альбера Кам'ю «Калігула». І з цим спектаклі ми вже запрошені на міжнародний фестиваль «Україна» в Польщі. В новому сезоні театр дещо змінився і ззовні. У залі замінили старі глядацькі крісла на нові, продовжується ремонт даху. Кошти на це було виділено за сприяння губернатора області Юлії Світличної. Ми працюємо над тим, щоб підтримувати наші театральні установи, які 20-30 років не підтримувалися, скажімо так, дуже багато проблем накопичились. Не все зразу, але поступово ми стараємося вирішити. Я хотів би згадати, що за ініціативи Юлії Світличної були збільшені оклади всім артистам наших харківських театрів. І щорічно ми виділяємо певні кошти на поліпшення матеріально-технічної бази. Голова області підкреслює, що саме актори і весь творчий колектив театру, який є дуже талановитим та відданим своїй професії, є одним з основних рушіїв театрального життя Харківщини. Олена Павличенко, Євген Серіков. Вечірні новини.